Усім привіт! На сьогоднішньому уроці письма ми будемо знову говорити про слова, назви, ознак предметів. Розгорніть, будь ласка, свої зошити в косу лінійку, пропустіть один робочий рядочок, а в наступному рядочку з маленької літери каліграфічно напишіть слово «новий». Склад «ов» та склад «в». Поки виконуєте дане завдання, ставте відео на паузу. Тепер подивіться на перше завдання. Відгадайте загадку. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Так, це лелека. Зробіть звукобукваний аналіз слова відгадки. Маємо слово лелека. У слові лелека є приголосний звук л, голосний звук е, приголосний звук л, знову голосний звук «е», приголосний звук «к» та голосний звук «а». У слові «лелека» три склади. Наголос падає на який склад? «Лелека». Вірно, на другий склад. На які питання відповідають підкреслені слова? Маємо два підкреслених слова – «довгі» та «довгий». Слово «довгі» відповідає на запитання «які?». Ноги які довгі, так? А «довгий» відповідає на запитання «який?». Ніс який? Довгий. Молодці! Ви чудово впорались з даним завданням. Тепер погляньте на наступне, друге завдання. До намальованих предметів доберіть слова, назви, ознак. Спишіть за зразком. Бачимо такий зразок. Буряк, який столовий. Запишемо собі. Друге завдання, так? Буряк, який столовий. А ще який буряк? Погляньмо на запропоновані слова. Може бути буряк, який польовий? Ні. А буряк, який соковитий? Теж ні. А буряк, який червоний? Може бути? А вже ж, записуємо у зошитках. Червоний. Добре. Продовжуємо. Буряк, який біла. Може бути? Звичайно, що ні. А буряк, який смачний? Так, може бути. Записуємо. Смачний. Дивимось далі на наші слова. Буряк, який велике, не підходить. І буряк ніжна теж не підходить. А буряк зелене? Ні, адже виходить якась нісенітниця. Добре, отже до буряка ми обрали такі ознаки. Столовий, червоний, смачний. Що в нас ще є, крім буряка? На першому малюночку бачимо ромашку. Запишемо в наступному рядочку ромашка. Будемо казати ромашка яка? Ромашка яка? Столовий не підходить. Та ще й до того ми вже використали слово столовий. Ромашка соковите теж не підходить. Ромашка червона і не підходить. І ми теж вже використали це слово. А ромашка біла? Так, можемо сказати ромашка біла. Біла записуємо. Можемо сказати смачний ромашка? Ні.
А велика ромашка? Теж ні. А ніжна ромашка? Так, ми можемо сказати ніжна ромашка. Тому записуємо це слово біля ромашки. І зелена ромашка теж не підходить. Далі на малюночку бачимо яблуко. Записуємо в наступному рядочку. Яблуко. Яблуко яке? Які в нас слова залишились? Столовий ми вже використали. Соковите. Так, нам підходить це слово соковите. Далі. Червоний не підходить. Так, біла теж не підходить. Смачний не підходить. Велике теж підходить. Велике. Отже, ми впорались з даним завданням. Тепер погляньмо на третє завдання. Прочитайте слова в колонках. З'єднайте їх за значенням. Отже, мак. І думаємо, який може бути мак? Мак солодка, мак соковита, мак польовий чи мак білокора? Звісно, що мак польовий нам підходить, правда? Тому запишемо в наших зошитках в наступній лінійці третє завдання. І мак, який? Польовий. Польовий. Так, ставимо кому. Далі в нас є суниця. І думаємо, яка суниця? Солодка, соковита, а чи білокора? Так, суниця солодка. Суниця солодка. Працюємо далі. Ще в нас є тут слово груша. Груша яка? Соковита, а чи білокора? Так, груша соковита. Тому запишемо груша соковита. Гаразд. І залишилась береза. Береза яка? Так, можемо обрати єдине слово, яке в нас залишилось після того, як ми з'єднали наші пари слів за значенням. Береза, білокора. Береза, білокора. Наступне четверте завдання – це ваше домашнє завдання. Пригадайте оповідання, як до жабок говорити. Приїхала Оксанка в гості до бабусі. Та й така біда. Стоїть вишня в стиглих ягодах, немов у коралях, але шравлик на гілці рогатий ще вколе. На городі маківки, молоденька морква, а хтось сидить у калині на межі та все. Вут-вут, вут-вут. Оксанко! Кличуть сусідські дівчата. Ходімо шовковиці трусити, уже достигли. Не піду, похнюпилась Оксанка, мало що не плаче. Там жаба в рові, гульк і стрибне. Ти жаби боїшся? Засміялися дівчатка. Ходи, Оксанко, каже Мирослава, я навчу тебе, як до жабок говорити. Хіба є такі слова? Є! І до жабок, і до пташок, і до равлика. До всіх є. То ходімо! Вийшли на леваду. А на леваді жаби голови повиставляли, витрішки продають. Зараз котрась як стрибне, злякалась Оксанка. Мирослава тоді: кум-кума, де була? На ярмарку. Що купила? Черевики. Ки-ки-ки. Черевики, ки-ки-ки. На корках. На корках. Підтакнули жабки. Таки на корках. Сміється Оксанка. Аж сльози повиступали. У жабок черевики, то вони ж босі. Так сміялася, що й боятися перестала. Прийшли до шовковиць.
Глянула Оксанка, левада зелена, як рута, золоті півники мерехтять, а шовковиці гілки понахиляли, кивають: «Ану до нас! Ми вже дітей заждалися!» Як сипнули стиглих ягід, повні роти, повні жмені, повні кошики. Дівчатка частуються смачно, весело. А вдома ви спишете текст, уставляючи слова з довідки. І останнє, п'яте завдання. Відділіть слова і запишіть речення. Поки виконуєте дане завдання, ставте відео на паузу. Перевіряємо. Гарне слово «дім» будує, а погане руйнує. Запишемо це речення в зошиті. Зазначаємо, що це п'яте завдання. Так? Гарне слово «дім» будує, а погане руйнує. Дякую вам, друзі, за увагу. Прощаюся з вами до наступного уроку. Всім па-па!